в нас Space One від Anker, Soundcore Space One. Це навушники середньобюджетні. Вони коштують щось там приблизно 70-80 баксів. З нашим промокодом в опису під цим відео для вас розмістив, ще дешевше будуть. Але вони позиціонуються як легкі, прикольні навушники, конкуренти якимсь навушникам достатньо відомим навушникам. Я не буду називати моделі від Sony та Bose. Але давайте я відразу скажу своє враження і відразу скажу вам таку річ. Якщо ти хочеш зробити навушники для ширпотребу, то роби, щоб там класно звучала попса, наприклад, хіп-хоп, реп чи електроніка. Ну, включно EDM, там, денс, там, техно. І це навушники саме з цього, скажімо так, табору. Ну, на них це звучить просто ідеально. 5 із 5. Якщо ти хочеш аудіофільські навушники, то це потрібно робити класику, класно відтворюючи джаз і, звісно ж, метал. Але ні метал, ні класика тут не грають. І я це кажу відразу на початку огляду, щоб ви не витрачали свій час. Джаз тут більш-менш нормально, але мої вподобання, вони трохи відрізняються від оглядачів, які оглядали їх раніше. Бо для мене тут джаз звучить більш-менш нормально, десь на 4 із 5. Класний набір функцій, активний шумодав, який вирізає до 98% шуму. Так? Тут є навіть додаточок. Heart ID – це класна функція, яка вимірює твій слух і підбирає там золотий профіль, як його називають. Multipoint, який дозволяє під'єднуватись до 2 пристроїв одночасно. І оці штукенці, так, оці накладочки, вони з ефектом пам'яті дуже м'якенькі. Але це не для великих вух, хоча вони і вважаються повнорозмірними. Коли в тебе вуха більш ніж середні, то ти будеш відчувати дотик до задньої стінки навушників, до сіточок. Так, є як є. Тут є візуальний датчик. Ось він, бачите, він покаже. Ось, будь ласка. Я на розпаковці не знав, що це таке, але потім вже розібрався. Виходить, це візуальний датчик, що ти коли знімаєш, одягаєш, вони там відтворюють, зупиняють музику. Також це прикольно. І навіть є під'єднання через 3.5. І все це підкріплено сертифікацією Hi-Res Audio Wireless і Hi-Res Audio, бо в них є кодек LDAC, ну, який працює, в принципі, не на всіх, і який дозволяє на андроїдах, тут, до речі, Bluetooth 5.3, досягти 990 кілобіт. Це дуже прикольно. Коротше, давайте так. Зараз ми їх стисло послухаємо. Я їх слухав тиждень і знаю, що я просто вам скажу стисло свої враження і про сцену по кожному з жанрів, і про те, як вони звучать. Але зараз ми перейдемо їх, розпакуємо, подивимось на ергономіку, потестуємо, як в них розмовляти і, звісно ж, послухаємо там, зробимо висновки. Але перед цим, будь ласка, підпишіться, натисніть дзвоник, і в опису під цим відео є посилання на ці навушники і на нашу акцію, яка проходить на цей час. Тож, переходимо. Soundcore by Anker. Це в нас Noise Cancelling Up, ну як вони там, шумодав. Бачите, адаптивний шумодав, Hi-Res Audio Wireless, Hi-Res Audio. 40 годин з ANC, можуть працювати 55 без ANC. Тут я, в принципі, їх вже відкривав, тут є і пломби, і тут, і тут. Коротше, вони там стільки різних пломб нафігачать. А давай їх віддірвемо повністю. Отак зробимо. І все. Ну давай, відкривайся. Опа! Переклади. Soundcore меня ганьюм. Бачите, лисичка за годину навчилася говорити по-китайськи. Так, тепер самі навушники. Навушники повний розмір. Бачите, вони регулюємі. Це пластик, відразу кажу, це не метал, хоча всередині, скоріш за все, металева якась вставка. Бо такі досить цікаві. Тепер давайте так. Тут в нас така шкіра молодого дермантину, в принципі, але середня жорсткість, нормально, я вам скажу, буде дуже зручно носити. Скоріш за все, тут все-таки металева в нас дужка. Тут в нас memory foam, тобто це в нас з ефектом пам'яті. Оці штукенці, вони також синтетичні. Знаєте, що саме цікаво? Що це таке? На одному вусі. На одному. На іншому такого немає. Що це таке? Ладно, це, мабуть, датчик зняття.
Коротше, зараз будемо розбиратися. Самі вони з ABS пластику, досить цікаві, досить якісно зроблені. В нас є, бачите, Type-C зарядник, зарядка під 3,5 вхід, є в нас кнопка живлення, є кнопка шумодаву, є в нас кнопка Play Pause і є дві кнопочки регулювання гучності. Також є безліч мікрофонів для того, щоб шумодав працював. В принципі, все добротно, вони складні, такі поворотно складні, такі, знаєте, от така фігня, бо їх можна носити. Дивіться. В нас є ось такий чохол. Ось такий чохол. Ось, бачите. Ви їх туди закинули і носите. Ну, таке, знаєте, я цукор таким колись купував у мішочках. Таких, бачите. Це еко. Та ну, це еко. Я сказав би рифму. Звичайний дріт зарядки і 3,5, до речі, 3,5 прикольний, який не заплутується. Тобто він рифлений. Ось. Ось, видно? Ну, це прикольний дріт. Ну, давайте підемо вже подивимось на ергономіку цих навушників. Дивіться, при носці вони мають ось таку там формат розкладання, складання, так, можемо там їх складати як забажаєте. Дивіться, дуже цікаво, що вони, бачите, вони мають подвижну частину, тобто рухому частину. Далі вдягаємо. Дуже щільно, класно сіли, але давайте так, по всіх нюансах. Дужка не є невідчутною, ви її будете відчувати. Тут середня жорсткість посадки, тобто це означає, що ви відчуваєте дотик від самої м'якої частини дужки. Є навушники, у яких, знаєте, такі, як пух. Коротше, ти одягаєш, ти їх не відчуваєш повністю. Тут ти будеш відчувати, але це не визиває дискомфорту і якогось тиску такого відчутного теж немає. Самі по собі вуха, повністю вуха занурились у середину навушника, але я відчуваю дотик до самої цієї стінки навушника. Тобто я відчуваю, хоча воно дуже м'якеньке і якби також дискомфорту немає. Але я для себе, наприклад, мені подобаються більші навушники, ще більші, там, де немає відчуття тиску на само вуха, тобто немає дотику. Приємна посадка, але з таким врахуванням. 3,5 вихід знаходиться тут, тобто традиційно для навушників, якщо ви через дріт хочете слухати. І, в принципі, я вам скажу так, органи керування також знаходяться у легкодоступному місці, якби так раз там натиснули чи тут, і, в принципі, використовуєте. Стосовно шумодаву, навіть без шумодаву я дуже погано усе чую оточуючий світ, скажімо так, лисичка, ну щось поговори там. Я хочу тобі Ну, я практично її не чую так. І плюс шумодав, я думаю, що це буде дуже класно. Коротше, переходимо і давайте вже слухати їх. Слухайте, а знаєте, у чому прикол? Що та от штукенція, яка тут була, це оптичний датчик. Я потім вже розібрався. Це в нас є функція, коли ти вдягаєш, воно продовжує грати, чи знімаєш, воно перестає грати. І знаєте, ти вдягаєш, а тут такий, як у акваріумі, такий, знаєте, повний вакуум такий. Це що? Кепка, будеш як Це серед типа риба, своїх. як у акваріумі, Так. так? Диркой звідсіля. Коротше, ми на сайті AliExpress. Коштують наушники 79 баксів, є у 4 кольорах. Блакитний, рожевий, білий і чорний. В принципі, вони відразу пишуть, що є ANC, який покриває там до 98%, це я вже від себе кажу. І є навіть там LDAC, який ми зараз перевіримо, чи є він у реальності. Непогана ціна. У опису під цим відео посилання. І ще саме цікаве, там є промокод на знижку, тобто можна купити дешевше. Дуже такі маленькі хайлайти чомусь виробник видав на своїх там рекламних цих матеріалах. І навіть вони тут вказують, там, знаєте, показали, що там є якийсь драйвер, а щось так не розписують, дуже цікаво. І адаптивний шумодав, і навіть якусь там свою там якісь аксесуари саундкоровські там показують. Але я вам відразу розповім, що ж тут є усередині. 40-мм динамічний випромінювач.
Далі, частотний діапазон від 20 до 40 тисяч Гц. Це для себе навіть такий накидав рефератик, щоб вам розповісти. Імпеданс 32 Оми, чутливість 96 дБ, кодики SBC, AAC, LDAC, і при тому, що LDAC до 990 кбіт на секунду для HRS на Android, і при тому, що ще й Bluetooth 5.3 підтримує. Далі, профілі Bluetooth A2DP, AVRCP, HCP, HFP, ще й підтримка мультипоінту, тобто подвійне підключення до двох пристроїв. До 40 годин з шумодавом заявляють, і 55 годин можуть працювати без шумодаву. Ну, як бачимо, HRS-сертифікація, і вони тут десь там 40 мм написали такими маленькими літерами. Ну, це дуже. Самі приємні якісь моменти вони навіть не підкреслили. Відрізають, cut-off 98% noise, так? Тобто обрізає шумів 92%. І є адаптивний шумодав у залежності від того, де ви знаходитесь. Там шум потягу, аеропорт, чи ще щось, навіть повітря може, скажімо так, обрізати нормально. Три мікрофони зі штучно-інтелектуальним подавлінням. Це прикольно. Тепер далі. Автопауза при знятті з голови. Що в нас тут ще? Вони заявляють, там оптичний датчик, про це я казав. 22 пресети і ще персоналізований звук Hear ID. Я вам це зараз покажу. І саме прикольне, що в них вага 263 грами. І 263 грами – це дійсно небагато, бо вас практично нічого там не давить. Ми тут бачимо вже жанри музики, я, звісно, їх багато вже слухав, тому буде такий трохи стислий огляд, бо, в принципі, ми вже знаємо. Я так поставлю смартфон, щоб було дуже зручно, бо я вже знаю, про що йдеться мова і як воно звучить. Ну що, подивимось, що в нас у смартфоні. Йдемо у налаштування Bluetooth. І бачимо, що в нас відразу показано кодек HD LDAC. Так, дійсно підтверджуємо, він працює. Смартфон би так не пропустив. Справа у тому, що це в нас Snapdragon Pro, і зазвичай це на Snapdragon працює. Давайте заходимо у SoundCore, у додаточок, і тут все підключено. При тому, що ми також тут бачимо LDAC, ми можемо обирати режим звуку. У нас є звук звичайний AAC чи LDAC. Тут ніякого aptX немає, бо aptX це про затримку, тобто зменшення затримки, а LDAC – це про якість звуку. Тобто це дві різні речі, хоча на aptX також вищий бітрейт, ніж у звичайного AAC. Виявлення носія в нас є, тобто це автоматична пауза, коли ви знімаєте. Список пристроїв, це мається на увазі мультипоінт, ви можете під'єднати для двох навушників, але вимкнеться LDAC, відразу кажу. Автоматичне вимкнення живлення через 60 хвилин, можете обрати свої варіанти. І тепер стосовно шумодаву. Я тут повністю нічого не чую. При тому, що ви можете обрати режим адаптивний шумодав чи налаштування, наприклад, адаптивний чи налаштування. Зменшення шуму вітру є звичайний, це без шумодаву, як він називається в інших наушниках Ambient, наприклад, у тих самих JBL, чи режим прозорості. Лисичка, щось поговори? Я все чую, і в мене ще зараз працює. Олексій, вимкни, будь ласка, усі шумоподавління на звуку, щоб люди почули, що зараз в нас у студії. Тобто в нас дійсно достатньо такий момент, що дуже гучно. Далі, вмикаю шумоподавління. Тепер легка розмова. Це означає, що у вас є два варіанти. Наприклад, на лівий ви затискаєте і ви можете розмовляти, чути опонента, чи буде автоматично він детектити ваш голос і потім вимикати шумодав, скажімо так, щоб чути співрозмовника. Звукові ефекти – це дуже крутелезна річ. Тут є за замовчуванням, є налаштований еквалайзер, тобто ви можете таким чином, є там 22 пресети різноманітних, але саме цікаве – це звук Hear ID. В мене налаштована крива, і ви можете, я початково, улюблений музичний жанр обирати, чи налаштований Hear ID, ви можете, в принципі, підсилювач, і ви можете зробити золотий стандарт, так названий. Він тестує ваш слух по кожній частоті, і такий раз, і все добре, і все саме ідеальне. Я на різних жанрах слухав, на різних пресетах, тому знаю, про що казати.
Елементи керування. У нас тут можна налаштувати на кнопки. Одне натискання, 2 натискання. В принципі, можете виставити якісь моменти. Тепер ми з вами перевіримо, як працює ЄНЦ, чи є він, і чи нормально мене чуть буде у співрозмовника. Лисичка вже стоїть на дистанції, скажімо так, і вона вмикає, вона дзвонить мені. Ну що, ти мене чуєш? Так, я тебе чую. А як ти мене чуєш? Чи ти чуєш зараз шум від ноутбука? Ні, я тільки твій голос чую. Тільки мій голос. Тобто ЄНЦ все-таки відпрацьовує. Вони, хоча не заявляються про ЄНЦ, воно все працює, бо зараз шумить ноутбук. Ну, ти знаєш, як він у нас так? Так, Що- взагалі його не чую, тільки Я тебе чую добре. Скажу так, немає ніяких там перешкод, інших сторонніх шумів, тобто це чистий класний звук. Тож, давай повертайся, будемо знімати далі. Добре. Так, почули? Ну, показую вам, як є, і вже вам вирішувати. Але ви повинні розуміти, що там може бути такий момент, що трохи споплюжила запис там сам по собі диктофон, мікрофони. Є деякі зміни, тобто це не те, що ви чуєте у реальності, але дуже близько. Тепер будемо слухати саму музику. Слухаємо музику по жанрах. Я тільки так тестую. Кому не подобається, в принципі, це ваше право. Я поставлю, якщо мені було зручно. І давайте почнемо з попси. I saw your face Whoa. in a big crowd, and now it's all I think about. I've had some leads, but nothing found. A puzzle I can't figure out. Знаєте, що саме цікаво? Справа в тому, що я досить багато слухав. І характер звучання саме для попси, вони для сучасного поп-звука Space One підходять просто ідеально. 5 із 5. І зараз я вам це аргументую. Справа в тому, що акцентовані низькі, вони придають таким поп-аранжировкам, знаєте, фундамент і ритмічність, отак я це скажу. Вокал в поп-треках, він яскравий, високо розташований, скажімо так. Бас-лінії звучать плотно, драйвово саме бас тут качає, просто прикольно. І саме прикольно, що ще й високі частоти вони додають, давайте щось з вокалом, давайте. Високі частоти додають близько біту, по суті, там, знаєте, і перкусіям, до речі. І це робить трек таким воздушним, прикольним. При цьому немає такої якоїсь надлишкової різкості. Прикольно. I'm getting По сцені. По поп-композиціях, чесно вам скажу, ну, як правило, вони не перегружені інструментами, не перевантажені. І Space One відтворює, в принципі, все чисто, деталей достатньо, саме достатня кількість бек-вокали, ефекти, синтезаторні штрихи, воно все слышно на фоні. Сцена не сама широка, відразу кажу, но для поп-музики це і не є критично, бо основний в нас напрямок – це ритм і мелодія, і жива акустика, в принципі, а не на живу акустику. Давайте отак от. Тому давайте так. Загальна подача енергійна, захоплива, хочеться підпівати, підспівувати, давайте так, а не підпівати. Притоптувати в так 5 із 5. 5 із 5 – це в нас попса. Давайте далі послухаємо хіп-хоп. Давайте хіп-хоп я дуже полюбляю слухати на наушниках, бо, по суті, це жанр, давайте так, хіп-хоп – це жанр, де фундаментально важливий потужний низькочастотний біт. Так? Ну, ви погодитесь, мабуть, чи ні. І тут, в принципі, Space One у своїй стихії, бо бас тут, ой-ой-ой, бас. Давайте, вмикаємо. Оу. All I ever wanted was $10 million cash quick. Yeah. All I ever wanted was $10 million cash quick. Throw it on the floor cause I'm a bad bitch cabbage. I like a nigga that be cashing. He gon' spend it all cause I ain't average. All I ever wanted was the moon and the stars. Switching niggas like these niggas switching cars. Told him, baby, look, you fucking with a star. I don't wanna be. Yeah, it's going down, it's going down. Yeah, it's going down. Yeah.
Бас в реп-бітах звучить дуже так важко, глибоко, просто такий дуже класний панч такий, так бум, знаєте, такий драйвово звучить. Голоса реперів звучать як, вони, знаєте, давайте, дуже гучно знаходяться, голоса реперів знаходяться зазвичай у середньому діапазоні, а тут легкий спад середини відчувається. Це факт. Я повинен про це казати і сказати, що тут усе ідеально, я не можу. Але це не дуже заважає от в наушниках, коли ти чуєш, і навіть трохи згладжує надлишкову різкість, так, яку можуть давати дуже класні, чіткі, високі. Ріфи і вокал звучать достатньо ясно, і в принципі підвищені верхні частоти вони додають такої чіткості, артикуляції, в принципі, кожна літера навіть розбірлива. Мені дуже подобається. Сцена і деталі, в хіп-хопі зазвичай відносно небагато одночасно інструментів. В принципі, це не академічна музика. Так що Space One, вони передають усі елементи бітів, барабани, семпли, ефекти, досить розбірливо. Бас не перекриває важливі якісь деталі. В принципі, Ten toes down, they expected me to didn't see a soul when I sacrificed it all. Звісно, у таких навушниках не дуже широка сцена, саме у цих навушників, хоча це також у такому жанрі музики не критично повністю. І я ставлю і саме хіп-хоп і репу із-за цього драйвового методу подачі, скажімо так, теж 5 із 5. Електроніка, EDM, що завгодно, давайте слухати. Знаєте, це три таких If you ready, say it loud if you ready. This all time we running. Ready? Панч який, басовий такий, Слухайте, давайте так, оці три жанри. Електроніка зазвичай, особливо EDM там якийсь, так, якщо брати. Денс, техно, що там у нас ще? Вони потребують дуже такого енергійного басу. От енергійного басу і яскравих верхів, і саме також ці навушники для цього підходять просто ідеально. Низькі частоти тут масштабні, глибокі, дуже класно передають, давайте ще оберемо, дуже масштабно передають біт електронної бочки, суббасові падіння, і це просто класно. Body of clay, shape me how you will. You want me to. Саме цікаве, що навіть тут, ви бачите, тут трохи зглажений середній частотний діапазон, а міди завжди були второсортні, знаєте, для електроніки. Тут завжди такі якісь високі і більш басові лінії. І міди, mid-range, середні частоти, вони мають таку второсортну роль. Не знаю, яку, вторинну роль. Тому, і що саме цікаве, тому невеликий відступ від середніх навіть дуже корисно. Звук не перевантажений, в принципі, середніми і залишається чистим. По сцені, для електроніки сцена, вона не стільки важлива і завжди тут, знаєте, як для живих жанрів якихось, бо тут це семплована музика зачасту, і вона достатня. У Space One вона достатня для того, щоб ви там просто відчули якісь стереоефекти, не більше. Оце я кажу вам, як є. Для електроніки 5 із 5. А от з класичною музикою тут вийшла біда. Біда, печаль, давайте, печаль, біда.
тут саме басова складова цих навушників, вона заважає прослуховуванню академічної музики. Він навіть тут не потрібен, цей басовий характер. Фортепіано, от знаєте що, забиті середні тут виходять, і ти такий, ну, блін, там, де вони потрібні, і басова складова для класичної музики, ну, таке собі. Бо фортепіано – це чистий мідрейндж, а тут в нас біда з цим. Високі частоти нормально, знаєте, там скрипічні верхні достатньо м'яко, без різкості якоїсь. Ну. О, це фігня. Занадто басисто. Головний недостаток цих навушників для класичної музики – це недостатність, це дуже вузька сцена, дуже вузька. Оркестру не вистачає розмаху, до речі, і сама по собі басова складова, вона змазує таку, знаєте, блін, мені навіть трудно якось сказати, бо я зовсім не хочу їх рекомендувати для класики. Це є. Інструменти звучать дуже близько друг до друга, немає ніяких шарів, він не розшаровується звук. І ти такий, ну просто стоїш, так, ну щось, грає колонка перед тобою з цією класикою. При тому, що херово налаштована, вона з басом якимось грає. Ну, 2 із 5, можливо, 2,5 із 5 це якщо натягнути. Я зовсім не раджу слухати тут класику. А от джазову композицію, зазвичай ті навушники, які погано витворюють класику, вони погано підходять для джазу, але тут трохи інша ситуація. Справа в тому, що джазові... Давайте щось оберемо таке прикольніше. О. Джазові композиції, вони мають великі якісь вимоги до натуральності тембрів, це факт, і до балансу частот. У Space One, не знаю, непогано, оце що я можу сказати. Знаєте чому? З оговорками трохи. Теплий бас приємно збагачує, давайте трохи зупиню. Теплий бас приємно збагачує контрабас, бочку, ритм секції, звучать повновісно, і це просто ідеально. При тому, що високі частоти достатньо акуратні такі, і тарілочки барабанів, щіточки, шушання цих щіточок передаються, знаєте, делікатно і без якоїсь надлишкової яскравості. Це такий теплий, прикольно. Саксофони, труби у верхній середині звучать чисто достатньо. Я скільки не слухав, от дуже є такий така показова композиція, це такий, знаєте, новорічна тема чи різдвяна тема, і, знаєте, тут усе чутно. Да? Трохи сказується на вокалі оцей провал середини, але він сказується на жіночому вокалі. На чоловічому вокалі просто ідеально. Вокал сидить глибше у сцені, ніж хотілося б. А от стосовно, наприклад, сцени для джаз-виконання, тут дуже цікаво вийшло. Сцена не широка, і якщо ви слухаєте невеликі джаз-бенди якісь, то ви навіть виграєте від цього. Поясню, справа в тому, що так, інструменти позиціонуються прикольно, вони не сидять вище ваших глаз. І ти начебто знаходишся у якомусь дуже маленькому джаз-клубі, і ти слухаєш ці джаз-бенди. Дуже прикольно звучить, мені дійсно подобається, хоча я мав досвід, я читав огляд англомовний, відомого оглядача навушників, і він ставив десь 3 з 5 для джазу, і він там казав, що маса інструментів трохи злипається. Не знаю, на чому він слухав, але у своєму Hard ID налаштованому варіанті в мене все добре. І я ставлю тверду 4
тверду четвірку для джазу. Це моє відчуття, але знаєте, що по джазу, ну, там є деякі моменти. А от стосовно року, давайте, от рок, у нас ж є різні типи року, так? Я слухав багато року. Наприклад, якщо брати там поп-рок, інді, альтернативу, там якісь, не знаю, що там, з упором на вокал, будь-який рок класичний, навушники звучать доволі бадьоро, тут чесно кажу. Бас-гітара, бочки, ритм-секції качають, електрогітари там, в принципі, працюють нормально. А от стосовно, тут це дійсно прикольно, от для класичного року альтернативи і інді, і попу, там 3, 5, 4 з 5 це стабільно. А от стосовно важких стилів, там метал, якийсь прогресив, пост-рок зі стіною звуку, тут все інше. Зараз знайду. А тут саме задушені середні частоти, я навіть не буду слухати. Я поясню, я слухав вже. Середні частоти задушені, і у вас з'являється сама велика проблема цих навушників, які не розраховані на важкий рок. Це нерозбірливість. Коли перевантажені гітари, ці гітарні рифи, там ну все таке. Фігак і каша, і така, і плівка. Сцену навіть, ну, для металу там, не знаю, вона не буває ніяка там дуже широка сцена, так? Воно все оре, там, все какофонія зі звуків. А тут, ну, просто каша. От чесно кажу, 2 із 5 саме для металу. 2 із 5. Я навіть далі слухати не буду, бо це трохи боляче. Ти слухаєш просто якусь гучну фігню, якусь гучну кашу, яка там тебе вуха б'є, там, вуха б'є, як настрой. На будівництві стоїш, так? Там, ну, фігач. Давайте закінчувати акустичними якимись композиціями. Я вам відразу скажу, що під акустикою, ну, в принципі, акустика – це що? Авторська пісня якась, якісь живі інструменти, і, в принципі, якийсь акустичний рок, фольк, там, ой-ой-ой, це більш на класику. І тут, в принципі, із-за теплої подачі своїх навушників вони непогано звучать. Звук такий, знаєте, багатий, бархатний, ну, приємно. Чоловічий вокал звучить такий, знаєте, у повному обсязі, скажімо так. Бо він більш до басових якихось, до басових частот доходить. Ну, давайте так. Але відчувається трохи легкий дефіцит середніх. І, до речі, жіночий вокал тут звучить не так добре, як хотілося. Непогано, і десь 4 з 5, але ви повинні розуміти, що це буде приємлемо і буде нормально звучати, якщо не перегружені якісь композиції. Ці навушники, вони виявляють собою такий, знаєте, баланс неперевантаженості. Бо якщо композиції не перевантажені, то вони звучать просто ідеально. Перевантажений метал – фігово, перевантажений, наприклад, класику і акустику – це буде фігово звучати. У іншому усьому вони звучать ідеально. Вони універсальні Bluetooth навушники з ANC, які дуже класно справляються з усіма сучасними жанрами по типу поп, хіп-хоп, електронна музика, такий потужний насичений звук. Вони дають слухачу енергетику, комфорт, хоча із-за цього втрачають нейтральність і точність. І це дуже це дуже впливає на класичну музику, акустику і метал. Це моє, скажімо так, це моє зауваження. Мої висновки. Навушники для попу, попси, хіп-хоп, для попу, хіп-хопу і електронної музики просто ідеальні. Джаз, ну, більш-менш класні. Для металу, для класики ніфіга не підходять. Балансовані функції. Мені дуже сподобався набір, дуже сподобався шумодав. Дійсно давить так, що просто класно. І я їх
рекомендую. За цю ціну це класний конкурент, наприклад, там який Sony і JBL середньоціновим. Я їх рекомендую. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.